Доброго дня. Поглинемось в давнину, ну не так давно. Я думаю, що цим пилососом десь років 15-20. Справа від вас – пилосос для будівельних робіт. Зліва – звичайний пилосос з функцією мийки, можна було мити. Тому він тут виключатель захищений. Чим вони відрізняються? Потужність двигунів така сама. Літраж тут трошки більший, фільтра ставляться складчаті ще в ті часи такі самі, однакові. Ну, отвір трошки більший, шланг. Бачите, наскільки шланг товщий, ніж у побутового. До побутового є оснащення це звичайно і миюча насадка. Раніше бачили, як вони дуже просто виконувалась миюча насадка. Сюди заливалась раствор. Вода з миючим і за допомогою ручки самотеком подавалась на валік. І потім вже валіком воно змочувалось і пилосос витягував. Лишнє попадалось в контейнер. Що про них сказати? Пилососи надійні, працюють довгий час, двигуни надійні. Ну, я взагалі рахую, що пилосос Bosch самий надійний пилосос, який є зараз на ринку. Це старі, вони придбані для того, щоб вони, на них можна було подивитися. Можливо, навіть в прокат дам їх. Ну, така незвичайна форма, просто якась космічна. Такої зараз не знайдете. Бачите? Смішний. Він просто смішний. Ну, включення таке смішне. Ну, взагалі-то ось такі пилососи випускалися. Хочу показати всім, щоб бачили. Все, найкраще, будьте здорові, купляйте Bosch, беріть в прокат у мене інструмент. Все найкраще, до побачення.